9 грудня відбулися урочисті заходи з нагоди нагородження першої закарпатської паленчарні. Закарпатська паленка стала найкращою в Угорщині, виборовши золотий кубок на 6-му міжнародному чемпіонаті паленок та дистиляті в угорському місті Сегет. Усі 12 продуктів, відправлених на конкурс, отримали нагороди. У офіційній передачі нагород підприємство взяв участь генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бочкай. Mint két szabadságszerető független nép gyermekei egyformák vagyunk. Ні для кого не секрет, що Закарпаття має багату історичну традицію виготовлення паленки. Її робили навіть тоді, коли це було заборонено, і роблять сьогодні, коли це дозволено. Перед урочистою передачею нагород для відвідувачів провели екскурсію підприємством. Розказали про всі тонкощі виготовлення паленки. Керівник першої закарпатської паленчарні Віктор Фаєр має свою технологію виготовлення паленки. Ароматика і всі недоліки напою відкриваються при 40 градусів і нижче. Тому раніше в селах не могли зробити паленку нижче 40 градусів, вона мутніла, вона була не така. Зараз ми можемо робити будь-який градус, який хочемо. Тому ми зупинилися на від 42. От ті ягоди, ті фрукти, які називають в Європі парфюмерними, айва, абрикос, кизіл, ожина, малина, ми залишили на 42 градусів. Яблуко, грушу, виноград, фруктову – до 45, а слива – 52. Закарпатська паленка отримала 12 нагород – 3 золотих, 7 срібних та 2 бронзові медалі. Також вона стала найкращою паленкою 2021 року в Угорщині. Дуже велике задоволення дістає те, що наші напої оцінили ті, хто їх розуміє, хто їх знає, у яких ця традиція зберігається століттями. Як нам сказали наші куратори з Угорщини, які нас тестували, які нам допомагали ставити нашу технологічний процес, сам процес перегонки, що ви дуже молодці, що ви за декілька років вже такі підприємства формують свою історію, свої традиції десятиліттями. За словами Віктора Фаєра, на сьогоднішній день завод має більше 9 видів настоянок, більше 14 видів паленок, 3 види бренді, 1 кальвадос і 1 бальзам. І я вам скажу, це дуже інтересний творчий процес, коли ти починаєш надавати життя тому фрукту, або тій траві, або тій рослині, з якої ти можеш зробити той напій, який колись оцінювався, або який ти хочеш показати для земляків, для колективу, для друзів, для поціновувачів. Лавандова паленка першої закарпатської паленчарні визнана паленкою року на чемпіонаті в місті Сегет. Над нею працювали близько 8 місяців. На конкурсі було представлено більше 600 паленок. Участь взяли 8 країн. Той, хто розуміє, як працювати з лавандою, той розуміє, що з лаванди витягнути паленку – це складний і кропіткий труд. Тому я щиро завдячую нашим технологам, нашим лабораторіям, які змогли. Для нас було дуже великою несподіванкою, дуже великим задоволенням, що її настільки високо оцінили. Продукти першої закарпатської паленчарні є не тільки в українських супермаркетах, а й за кордоном. У майбутньому Віктор Фаєр планує створити лавандову настоянку.